подолав посттравматичний розлад і повернувся до цивільного життя. Історію захисника з Кам'янського розкажемо вже згодом. У населені пункти Нікопольщини провели питну. Як проходив процес будівництва водогону? Дивіться далі. Уперше в регіоні. У відділенні поліції зробили кімнати за європейськими стандартами. Що там з'явилося, покажемо у випуску. Про найважливіше дивіться у найближчі півгодини на відкритому. З вами Ніколь Савченко. Вітаю! Агресія, тривожність, проблеми зі сном, посттравматичний синдром. Він неабияк знайомий добровольцю з Кам'янського Олександру. Через розлад чоловік ледь не втратив родину та не міг адаптуватися до цивільного життя. Але все це позаду. Як захиснику вдалося подолати внутрішнього ворога, знає наша Антоніна Чуйко. Пан Олександр – доброволець з Кам'янського. На фронт відправився 24 лютого 2022-го разом із другом. Я ж своє прийшов захищати. До мене прийшли як злодії. Як так можна? Я все своє, те, що в мене є, діти, щоб не бачили цього, щоб ні батьки. Ну, повинен же щось робити це. Знищував ворога на Донецькому напрямку – Лиман, Бахмут і Соледар. Восени 23-го року отримав поранення. Воно прилітало, артилерійський обстріл. Накривали нас, вибивали, ми тримали вхід в Соледар, можна так сказати, саме місто, біля заводу КНАУФ словетного, славнозвісного. Ну, отримав поранення, евакуювали. Від поранення залишилися шрами, а від війни – посттравматичний синдром. Він вплинув на соціалізацію захисника у цивільному житті. У Олександра були певні проблеми. В нього були проблеми зі сном, у нього були проблеми, конфлікти в родині, але було складно на роботі. Йому здавалося, що він тут не потрібен, він потрібен, чому він туди, бо я там, я військовий, я воюю там. Але йому здавалося, що соціум його не сприймає. Тут цивільні люди, які його не сприймають, мене розуміють там більше. Тому, але зараз він адаптувався, і це дуже добре. Півроку реабілітації, роботи з психіатром та арт-терапія. І Олександру вдається поступово повернутися до цивільного життя. Навіть влаштувався таксистом. Чоловік ділиться, робота йому в насолоду. Таксист, я вам скажу, це як психолог. Воно так наслухаєшся других людей, що про своє ти просто забуваєш. І я вам скажу так, що можливо і це було плюсом і пришвидшило мою адаптацію. Але іноді чоловік повертається на фронт у вісні. Сон ну, не тривалий там. Але як я вам скажу, один плюс, що це як в кінотеатрі, ти можеш собі заказувати, що ти хочеш подивитися, де ти був і де, як обставини. І воно так раз. Сьогодні те подивився, завтра те, щоб не забувати. Зараз Олександр мріє лише про одне – перемога. І будує плани на мирне майбутнє. Та, коротше, коли закінчиться війна, я просто нічого не буду робити. Я думаю, що я захочу просто відпочити. А на даний момент потрібно допомагати другим. Війна ще не закінчилася, війна продовжується. І так же само, як там фронт на нулі, так же само і тут. А поки війна триває, Олександр мотивує захисників боротися не лише з ворогом, а й повертати психологічний спокій. Чоловік радить, головне – не опускати руки. Це два різних світи. Ну, цивільне життя і військове – це зовсім по-різному. І є непорозуміння як у військових до цивільного, так ж само і у цивільних до військового. В першу чергу це потрібно спілкування і порозуміння цивільних до військових і військових до цивільних. Таких, як Олександр, сотні та навіть тисячі, як цивільних, так і військових. А все через війну, говорять медики. І впоратися з посттравматичним синдромом самостійно неможливо. Потрібна допомога спеціалістів. Каріна Зейналова, Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий». У Нікополі оголосили збір м'яких іграшок для нової терапевтичної кімнати. Її створять для дітей на базі однієї з недільних шкіл міста. Волонтери кажуть, плюшових приймають цілими та чистими. Машинки та ляльки не підходять. Приносити іграшки можна за адресою проспект Рубників, 30, у будні з 9 до 16.
Нарешті з водою. Магістральний водогін запустив дві ділянки з шістьма насосними станціями. Відтепер Нікополь, Марганець, Покров і Червоногригорівська громада повністю забезпечені питною. Як проходив процес будівництва? Далі у сюжеті. Магістральний водогін протяжністю 120 кілометрів запущено. Відтепер населені пункти Нікопольщини з питною. Шість насосних станцій були побудовані в короткі терміни, зазначають фахівці. Знадобилося 11 місяців. Одна качає воду з Дніпра, а інші п'ять віддають її у населені пункти. Експерти додають, насоси можуть працювати під час блекаутів завдяки потужним генераторам, які стоять на кожній станції. Потужність їхня сьогодні передбачена від 1,2 мегаватта до 1,5 мегаватта. Кожна, їх є по дві на кожній станції. І в разі відсутності основного джерела живлення, там по регламенту 3 хвилини в автоматичному режимі станції переходять на додаткове джерело живлення. А на самих станціях вже працюють диспетчери, які слідкують за подачею води по трубах. Да, вже від джерела. Один із населених пунктів, який отримує воду – Марганець. Пан Андрій – головний інженер міського водоканалу. Розповідає, коли росіяни зруйнували дамбу Каховської ГЕС, жителі залишилися без питної. Після російського теракту Марганець отримав воду зі свердловин і Миколаївського водогону. Але ця кількість питної задовольняла лише частину потреб міста. Ми нарешті отримали воду, дніпровську воду. За останню добу ми вже цілодобово отримаємо тільки цю воду. Миколаївську ми відключили і отримуємо дніпровську воду. Окрім Марганця, з водою тепер Нікополь, Покров і Червоногригорівська громада. На зараз у нас ділянка готова. Ми передаємо її в експлуатацію місцевому водному агентству. Всього у нас дві нитки води і загальна потужність її складає 150 тисяч кубічних метрів. Наразі вода, яку отримують жителі Нікопольщини, не очищена. Проте фахівці обіцяють, що вже згодом поліпшать її стан. Даниїл Приходько, Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Вирішив пожартувати, але не знав, що за це дають строк у в'язниці. На Дніпропетровщині затримали 30-річного чоловіка, який впродовж кількох місяців мінував заклади. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. За даними слідства, зловмисник встиг надіслати понад 40 повідомлень. Його мішенню були будівлі органів влади, парки та поштові відділення. А ще торговельні та медичні центри. Тепер чоловіку загрожує до 8 років за ґратами. Учинили стрілянину посеред вулиці. У Дніпрі повідомили про підозру трьом чоловікам. Відомо, під час того, як вони сиділи в одному з ресторанів, між ними та іншими відвідувачами виник конфлікт. Внаслідок один із зловмисників вдарив ножем потерпілого. Після цього компанія залишила заклад і вирішила постріляти у центрі міста. Під час обшуків у них вилучили зброю, набої та телефони. Триває слідство. На Дніпропетровщині підозрюють кількох чоловіків у замаху на вбивство фінансового директора будівельної компанії. За даними обласної прокуратури, житель Кривого Рогу залучив до стеження за жертвою двох знайомих. Потім вони разом розстріляли його автомобіль. У зловмисників провели 34 обшуки і вилучили зброю, гроші та телефони, а ще картки та машини. Одного з нападників затримали, йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Пропонував хабара, аби не потрапити до в'язниці. У Криворізькому районі затримали 38-річного чоловіка, який незаконно спилював дерева, повідомляють управління Нацполіції Дніпропетровщини. Зловмисник ліз авокацію за допомогою бензопили, а коли правоохоронці помітили це та зупинили його, порушник хотів дати хабара. То вони не взяли його, а викликали на місце слідчо-оперативну групу. Загинула у власній квартирі. У Нікополі на вулиці Електрометалургів під час гасіння пожежі надзвичайники знайшли 80-річну жінку. Її передали медикам, та врятувати постраждалу не вдалося. Про це повідомили в управлінні ДСНС Дніпропетровщини.
Відомо, вогонь охопив квартиру однієї з 9 поверхівок. Його ліквідували менш ніж за півгодини. 30. Стільки порушень торгівлі безакцизними товарами впродовж тижня задокументували правоохоронці. І вилучили алкоголь та тютюн на суму майже 420 тисяч гривень. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Загалом з магазинів конфіскували 800 літрів напоїв та майже 7 тисяч пачок сигарет. На порушників склали адмінпротоколи. Окремі душові, комфортні ліжка і триразове харчування. І все це не в хостелі, а в поліцейському блоці для затриманих. Уперше на Дніпропетровщині в правоохоронному відділенні зробили кімнати за європейськими стандартами. Що там з'явилося і де ще планують відкрити подібні приміщення? Деталі у сюжеті. Ми знаходимося зараз у Шевченківському відділенні поліції, де запрацювала Custody Records. Вперше у Дніпрі та регіоні. У поліцейському відділенні з'явилися нові кімнати для слідчих дій. Вони європейського зразка, кажуть фахівці, необхідні, аби… забезпечення безпекового простору для затриманих осіб від неправдивих дій поліцейських, а також убезпечення самих поліцейських від неправдивих звинувачень. Ось цей кабінет – один із оновлених. Саме сюди спочатку приводять затриманих або ж заявників. Тут всі меблі нові та закріплені, аби зловмисники не могли заподіяти шкоду оточуючим. Кімната для встановлення обставин, затримання та доставлення осіб. Цей кабінет призначений для першочергових дій з особами, тобто відібрання заяви, пояснень та проведення дактилоскопіювання. Наступна кімната – для проведення слідчих дій та впізнання. Приміщення обладнане спеціальним склом, яке не дозволяє щось побачити з іншої сторони. Раніше його тут не було, зазначають фахівці. Цей блок призначений для впізнаваємої підозрюваної особи. А наступна кімната за склом – це для дізнавача, свідків, слідчих та інших зацікавлених осіб, які мають змогу безперешкодно проводити впізнання. Між двома кімнатами є переговорний пристрій. Також за європейськими стандартами зробили кімнату для опитування та відеоспостереження. Камери працюють 24/7. Система зберігає дані до 25 років. Ми знаходимося в кімнаті для опитування. В цій кімнаті обладнана камерами відеоспостереження та веб-камерою. Веб-камера служить для того, щоб ми опитали поліцейського та затримувану особу. Тут здійснюється переміщення особи. Після опитування вона проходить до кімнати побачення з адвокатом, фіксується все це в системі Custody Records. А це кімната для побачення з адвокатом. Тут є спеціально розділені приміщення, аби захистити від вірусних інфекцій, а ще аби не було передачі заборонених предметів. Звук в кімнаті не записується, тільки записується відео. І кімната сама шумоізольована. У нас всі умови дотримані, да, по закону, що захисник у нас конфіденційно, да, спілкується з затриманою особою. Ще одне приміщення створене для роботи психолога з дітьми. Це так звана зелена кімната. Її називають дружньою до дітей. Вона створена для проведення слідчих дій з дітьми, які є учасниками кримінального провадження, в умовах, що мінімізують повторну травматизацію психіки дитини. Комфортні умови не лише для дітей, а й дорослих. Душові, ліжка та триразове харчування – усе це в окремому ізоляторі. Наразі ми знаходимося в блоці кімнат для затриманих. У нас є 3 кімнати для затриманих. Поки це єдиний оновлений простір у поліцейському відділку Дніпропетровщини. Ще один такий планують згодом створити у Кривому Розі. Загалом по Україні проєкт Національної поліції реалізував 103 відділення. Наталія Богиня, Вікторія Горохова, Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий». Понад 70 тисяч. Стільки ворожих ресурсів уже заблокували через проєкт «Брама», повідомляють у кіберполіції. Там розповідають, це телеграм-канал, створили його спільно з волонтерами, аби очистити український медіапростір від російської пропаганди. Він блокує сторінки ворога у соцмережах, зокрема Ютубі та Тіктоці. Нині «Брамі» у цьому допомагають понад 200 тисяч людей. Правоохоронці закликають поповнювати лави охочих. Є певний перелік у цьому телеграм-каналі ворожих ресурсів, які здійснюють російську пропаганду. І можливо одночасно подати скаргу всім користувачам, які зареєстровані на цьому каналі.
можна долучитися до такого проєкту будь-якому пересічному громадянину, не вкладаючи грошових ресурсів, а тільки свій час. Тобто ви можете донатити свій час для нашої перемоги. У Кривому Розі четверо людей захворіли на сальмонельоз. Це одна родина, троє серед них – діти, інформують Дніпропетровській облраді. Там кажуть, сезонна захворюваність на кишкові інфекції зростає через спеку. Тільки минулого тижня у регіоні виявили 168 випадків. Дев'ятнадцятого червня по Україні діють графіки стабілізаційних відключень світла. За інформацією «Укренерго», обмеження до опівночі. Аби збалансувати систему, залучають аварійну допомогу з п'яти країн ЄС, а саме Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини та Молдови. Фахівці ж закликають ощадливо користуватися світлом та не вмикати всі прилади одночасно. Замінюють кілька сотень метрів рейок. У Дніпрі ремонтують аварійний трамвайний переїзд на розі проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Нині тут демонтують старі колії. Далі прокладуть нові рейки за безшпальною технологією. Завдяки їй автомобілі рухатимуться плавно, запевняють у міськраді. Загалом ремонт проводитимуть у три етапи. Перший планують завершити до 8 липня. Зараз залучено 17 чоловік, деякий состав працює тут, остальні люди працюють на підготовці плит до монтажу, на окремої ділянки. Задійсно 5 одиниць техніки, вантажний, екскаваторний, самоскиди. А я нагадаю, через роботи на перехресті є зміни в русі громадського транспорту. Актуальні маршрути можна знайти на сайті Дніпровського електротранспорту. Наразі в нас вже опубліковано та пасажири змогли ознайомитися зі змінами саме першого етапу робіт, які пов'язані з закриттям цієї ділянки. Звісно, що на інших етапах зміни також будуть варіюватись в залежності від того, які ділянки ми перекриваємо. Загалом ми плануємо завершити усі роботи за цією локацією до кінця серпня місяця. Вони втратили житло та близьких під час війни. Семеро працівниць освіти з Дніпра отримали квартири під ключ, повідомляють в департаменті гуманітарної політики. Там кажуть, всередині є все необхідне для життя. Аби отримати помешкання, жінки оформлять та перереєструють документи. Це произошло неожиданно. Після Пасхи, можна так сказати. Мені позвонили до Пасхи і сказали приїхати. Назначене время, куди мені пригласили, я отримала сертифікат там з ключами. Чай гарячий. Будеш на очі? Ні? Не хочеш? А що ти хочеш? Наші педагоги, і не тільки педагоги, серед них є і технічний персонал, це прибиральниця, і є асистент вчителя, отримали 7 квартир. І одна очікує. Очікує тільки з тої причини, що вона перебуває за межами міста. У відпустці перебуває, а так все, в принципі, якби задоволені. Заговори італійською. У Дніпрі запускають безоплатні курси з іноземної мови, повідомляють волонтери. Кажуть, вони триватимуть 3,5 місяці, а долучитися зможе кожен охочий, навіть з нульовим рівнем. Аби записатися, потрібно прийти за адресою вулиця Старокозацька, 40Б. Попередня реєстрація обов'язкова. Перевірити якість чи обіг цигарок онлайн тепер можливо. Уряд створив електронний портал «Етютюн». Його мета – боротьба із чорним ринком, а ще – впорядкування сигаретної галузі в Україні. Про це повідомляють у Верховній Раді. Кажуть, споживачі зможуть ознайомитися з усією інформацією на сторінці, а виробники та імпортери публікуватимуть дані про інгредієнти виробів. Сіють та орють поля під обстрілами, аби у нас було що їсти. Працюють у спеку та холод. Усе, щоб на українській землі виросла пшениця. 19 червня відзначаємо День фермера. Це свято заснували у 2020 році. Дату обрали не випадково. Цього дня, у 2003-му, в нашій країні ухвалили закон про сільське господарство. Сильні та незламні. Дніпрянки вибороли нагороди останнього етапу гран-прі з параатлетики у Парижі, інформують в управлінні спорту.
Дві золоті та одну срібну медалі за біг на дистанції 200 та 400 метрів здобула Оксана Бутурчук. Анастасія Москаленко виграла дві золоті медалі за метання булави та штовхання ядра. Зоя Овсій посіла перше місце за метання диска. А скеласка з Дніпра Рафаель Казбекова посіла перше місце на молодіжному чемпіонаті з болдерингу, інформують управління спорту. Змагання пройшли у Манчестері. Тепер із мітками. На Дніпропетровщині окільцьовують лилек. Займаються цим орнітологи разом із енергетиками. Усе в межах міжнародного проєкту. Для чого це необхідно і чому пернатим так радіють жителі? Дивіться в матеріалі моїх колег. Село Преображенка, що за 80 кілометрів від Дніпра. Тут на ось цьому стовпі мешкає лилече сімейство. Не натішиться цьому Тетяна Іванівна. Жінка переїхала сюди з Кам'янського 24 роки тому. Нині з родиною птахів, каже, наче друзі. Лелеки прилітають до неї по сіно. Вона ж милується. Вірить, що ці пернаті оберігають та приносять мир. Вони найперше несуть мир в сім'ю, тому що от тут живуть молоді люди, де створене гніздечко. Ну, вони жили 3 роки, в них було все хорошо, ми тільки поселилися, а істи в них народилась дитинка. Якщо в сім'ї все хорошо, гарний настрій, дітки здорові, щасливі, у них хороші відносини з сусідами. Хороші відносини з сусідами, ми всі це знаємо, гарні відносини між селами, а там і між країнами, і у всьому світі. Кілька хвилин спостережень, і от до гнізда лелек вже потихенько підіймають кран. Це справжня спецоперація, кажуть фахівці. Усередині підіймача – енергетики та орнітолог. Спочатку вони чекають, аби дорослий птах відлетів. Інакше продовжувати не можна. І він таки здіймається у небо. Малечу ж спускають донизу. Тут на них чекають кільця. Ними фахівці мітять птахів. Сильно тримати не треба, він буде кручатися. Навпаки, трошки так його послабить. Та попри це фахівці прикріплюють лелеці кільце та роблять заміри. 440 крило. Це якраз перо береться на генетику, щоб стать визначити. Далі птаха зважують. 3760. Ого. Такі самі процедури чекають і на інших лелеченят. За 3 дні роботи, розповідають енергетики, разом з орнітологами встигли окільцювати вже 45 птахів. Загалом хочуть допомогти помітити до 60 лелек. Завдяки цьому проєкту науковці будуть знати стан популяції, які фактори впливають на популяцію, скільки лелек повертається додому в Україну. Більше половини популяції лелек живуть на лініях електропередачі, тому ми повинні дбати про лелек. Роботи проводять у межах міжнародного проєкту, в якому беруть участь ще Польща та Словаччина, розповідають орнітологи. Паралельно з нами кільцюють словаки, паралельно з нами кільцюють поляки. І в результаті загальний масив даних буде йти на тисячі. Гнізд закільцьований і на пташеня теж на тисячі. Перед науковцями стоїть певне завдання з цього приводу, тому що воно дійсно актуально. Ми повинні певний обсяг кільцювання робити для того, щоб підтримати повернення даних. Наприклад, буквально декілька тижнів назад на Одещині ми так само бачили молодих лелек, і 2 з них було з кільцями. Один лелека був з польським кільцем, може, ідентифікували, інший зі словацьким. Фактично, той, який був польський, це за цією ж самою програмою був закільцьований. У такий спосіб, додають фахівці, допомагають збереженню популяції лелек. Робити це збираються і в інших куточках нашої країни. Далі у планах – Одеса. Аймін Арнаут, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину у мене все. Ще більше новин дивіться у наших соцмережах та на сайті OpenTV Media. Побачимось!